Першими стартували чоловіки. Вони мали проїхати 6 кіл. Дистанція одного кола – 2,5 кілометри, каже співорганізаторка змагань Наталія Фігурська. Першим фінішував львів'янин Сергій П'ясецький. Каже, на велосипеді їздить близько 10 років. Мені було легко. Всі можуть цю трасу подолати, тільки треба знати певні основи, як повертати, як спускатись і так далі. Все, люди будуть їхати всюди, їм треба просто займатися цим. Віктор Литвин – найстарший учасник заїзду. Йому 50 років. Дуже класна траса. Молоді хлопці тут нормально його скидують. Старшим трошки важко, але цікаво. Наймолодші учасники турніру – 13-річні Ганна Чекірда та Олександр Грім з Тернополя. Я займаюся біатлоном і байдарками, але вирішила спробувати свої сили тут. Буду пробувати перший раз. Думаю, перемогти. В таких змаганнях я беру участь вперше, щоб отримати екстрим і адреналін. Все дуже круто. До старту готується жіноча команда. Вони мають проїхати 4 кола. Ірина Савінова приїхала на змагання з Черкас. Ми вже 2 кола проїхали, протестували. Траса дуже складна, але будемо старатися. Такі змагання у Тернополі провели втретє, розповіла співорганізаторка Наталія Фігурська. Ми дуже хотіли зацікавити тернополян найперше, тому що є такий вид спорту маунтінбайк, і що це дуже цікаво навіть в таку погоду займатися цим. А по-друге, трошки зацікавити спортсменів з інших областей. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.